Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У Тернополі близько 14:30 на перехресті вулиць Руська-Коперника збили 86-річного чоловіка. Травмованого доправили до лікарні швидкої допомоги. За словами головного лікаря Ярослава Чайківського, чоловік притомний, але в шоковому стані, тому поспілкуватися з ним нашим кореспондентам не вдалося. Його стан прокоментував Ярослав Чайківський. Стан пацієнта на даний час розцінюється як середньої важкості. У пацієнта закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, скальпована рана лівого передпліччя, скальповані рани лівої гомілки, пошкодження лівої ступні. Це те, що нам вдалося при огляді у пацієнта діагностувати. На місці аварії патрульні та слідчі говорити на камеру відмовилися. За словами речника патрульної поліції області Катерини Басалиги, за попередніми даними, жінка, яка наїхала на пішохода, була тверезою. Зараз наші кореспонденти намагаються взяти коментар у правоохоронців. Детальніше про це о 19-й годині в сюжеті Соломії Струс. На зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови у 24-й школі в Тернополі в абітурієнта вилучили мобільний телефон, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. В учасника тестування було виявлено мобільний телефон, що є заборонено, що є грубим порушенням регламенту пункту тестування. Відповідно до положення було його видалено з аудиторії, а в нього результат за 12-бальною шкалою буде, звичайно, 1 бал, якщо він це буде складати як державну підсумкову атестацію, а по 100-бальній шкалі в нього результат буде відсутній. У зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови сьогодні на Тернопільщині взяли участь 1913 осіб із 1996 зареєстрованих, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. У пункті тестування на базі Тернопільської школи номер 10 іспит складали 236 із 255 зареєстрованих. Там побувала наша знімальна група. 10-та година перед входом до школи – учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Одна із них – Світлана Гаврих. Приїхала на тестування з Микулинців Теребовлянського району. Готувалася від початку осені. Я не переживаю, тому що я вже здавала українську мову і мені не так. Я не хвилююсь. Всю цю програму ми проходимо в школі і я вважаю, якщо старатися вивчати її в школі, то на додаткові можна і не ходити. Це учасниця тестування, випускниця 29-ї школи Тернополя Ольга Костів. Футболка. Це моя футболка, мені її подарували на день народження, через те, що це характеризує мій соціальний стан, можна так сказати. І сьогодні ЗНО моє друге з англійської, настроєна круто, сподіваюся, що результати будуть хороші. Багато хто говорить, що не варто повторяти останні хвилини. Мені здається, що варто собі пригадати деякі слова. В мене от тут є конспекти з фразовими дієсловами, також я взяла свої твори, які я писала протягом року, щоб нагадати структуру собі. Я сподіваюся, що воно мені допоможе на іспиті. О 10:15 учасники ЗНО заходять до пункту тестування. У них перевіряють, чи мають вони документи, необхідні, щоб скласти іспит. І так, сертифікат. Костів Ольга Михайлівна. Паспорт. Костів Ольга Михайлівна. Сюди дивимося на мене. Удачі. Прошу до списків. Ольга Костів шукає себе у списках, де зазначено, хто у якій аудиторії складатиме іспит. Її аудиторія номер 17. Це відповідальний за пункт тестування Володимир Якимчук. Він відкриває контейнер з документами для тестування та роздає їх старшим інструкторам. Їдуть наші роботи перевірятися у Херсон. 12, 13, 17, всі є. Документи для тестування для учасників ЗНО, які складатимуть іспит у 17-й аудиторії, отримала старший інструктор Ганна Голінщак. Ми йдемо з вами в самостатньо. Добрий день.
В даному пакеті наявні зошити з тестовими завданнями кожному абітурієнту, кожному учаснику. І будемо роздавати два бланки. Бланк з відповідями А, бланк з відповідями Б. У бланку А відповіді тільки тестовані, там, де ставиться одна позначка. І бланк Б, там, де відповіді творча робота. Телефони, смарт-годинники, наушники, флешки і все, що з ними пов'язано, покладіть у спеціально відведене для цього місце. Я ознайомлена з правилами поведінки під час ЗНО. Отже, я здала свій телефон, свій записник, залишила з собою тільки сертифікати, паспорт, також водичку і шоколадку для підтримання хорошого настрою. 13:30 учасники ЗНО, які завершили тестування, виходять з аудиторій. Тести не були дуже важкими. Я вважаю, якщо дитина готувалася рік або два, вона могла легко скласти англійську на достатній рівень, напали, щоб поступити на державну. З технікою все було добре. Було добре чути, зрозуміло. Після тестування старші інструктори здають роботи учасників ЗНО відповідальному за пункт тестування. Контейнери складаємо всі 17 пакетів зі 17 аудиторій, контейнери, який прийшов до нас, і відправляємо у Херсонський регіональний центр на перевірку. За допомогою цього суперсканера металодетектора здійснюється догляд учасників ЗНО учнів на предмет виявлення заборонених інструкцією предметів. Провірили 17 аудиторій, порушень не виявлено. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Наступний тест зовнішнього незалежного оцінювання відбудеться 30 травня з фізики. На нього зареєструвалися 465 осіб. Тести з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. 6 червня ЗНО складатимуть з біології. На тест зареєструвалися 1794 особи. 11 червня складатимуть тест з географії. Зареєструвалися 2615 осіб. З хімії 13 червня, де зареєструвалися 462 особи. 10 мішків сміття витягнули рятувальники з водойми тернопільського пляжу «Циганка», що на Білецькій, 68. Для цього залучили 6 рятувальників. Вони також виміряли глибину та встановили буйки. Таким чином водойму готують до відкриття купального сезону в Тернополі. Анастасія Чечко розповість більше. З 9:30 на пляжі «Циганка» працюють рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт. Серед них четверо водолазів. Вони чистять воду від сміття. От все одно в дохлих раках. Все одно в раках. Сміття досить багато. От, як бачите, пару куліс, бутилок битого скла, залізо всякого, патиків. Там ще одне колесо, металолому, бруківки, цегли. Для пошуку переважно використовуються очі і руки. Гідрокостюм мокрого типу, це компенсатор плавучості, загубник, через який дихається, балон, само собою, з повітрям, консоль, яка показує тиск в балоні, глибину, температуру води. На чистку водойми пляжу «Циганка» з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень, каже Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури і відпочинку. Офіційне відкриття сезону буде згідно рішення виконавчого комітету, тобто ми це плануємо перша, можливо, друга декада червня. Ось по підготовчих роботах ми також проведемо тут, покосимо цю територію, яка є пляжем, встановимо рятувальний пост з необхідним обладнанням. Позаду мене рятувальники на двометровій глибині встановлюють буйки протяжністю 400 метрів. Це роблять в зоні для купання, щоб позначити безпечну глибину. Запливати за буйки не можна. За словами начальника обласного відділення рятувально-водолазних робіт Руслана Сивака, завтра здійснять контрольний огляд водойми. Після цього ми маємо, як кажемо так, той пляж видати паспорт з відповідними документами, усунення певних перешкод, висловлення меж купання, приміри глибин.
Бактеріологічні дослідження води з Тернопільського ставу проводитимуть працівники обласної Держпродспоживслужби з наступного тижня, каже речниця служби Наталія Грасько. За її словами, раніше це зробити не давали погодні умови. Дуже сильно впливають дощі, оце болото на показники. Тому, щоб не було трошки плутанини, ми вирішили зачекати через вихідні трошечки. З понеділка спеціалісти лабораторії Держпродспоживслужби будуть відбирати воду. Міська рада чи органи місцевого самоврядування за дані дослідження не оплачують. Ми в рамках проведення моніторингових досліджень ми перекриваємо цими коштами. Анастасія Чечко, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, в Тернополі є два пляжі, де офіційно дозволено купатися. Це пляж Циганка на вулиці Білецькій та дальній пляж, що на вулиці Яблуновій. Чистку водойми дальнього рятувальники розпочнуть тоді, коли офіційно завершать роботи на Циганці, каже начальник відділення рятувально-водолазних робіт області Руслан Сивак. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19:00. Залишайтеся з UA Тернопіль.